Тільки протягом вже 11 місяців поточного року виникло 97 тисяч пожеж, на яких загинуло 1500 осіб, з них 40 дітей. 1200 осіб зазнали травму. Якщо взяти статистику по пожежам на минулий рік, то кількість пожеж на свята, на превеликий жаль, зростає. І зростає найбільше пожежі по причині виникнення із набережного поводження з піротехнічними засобами і електроприборами, саме гірлянди на ялинках. Так, за 3 місяці минулого року виникло 18 пожеж з даних причин, а 11 з яких виникло безпосередньо з 31 грудня на 1 січня. Тобто новорічна ніч була така у нас жарка, 11 пожеж. Перейдемо до елементарних вимог правил пожежної безпеки. Почнемо з ялинки. Ялинку, коли ви купили і приносите додому, вона має бути, перше на все, встановлена не хитка, вона має бути на стійкій основі, і забороняється її встановлювати біля обігрівальних приладів, біля електроперегородів, біля телевізорів. Безпечна відстань ялинки від будь-яких приладів – це 1 метр. Звісно, всі ялинку прикрашають, тут у нас немає, на жаль, гірляндою. Гірлянди купуються виключно в спеціалізованих містах, і також ми на них, ви маєте требувати на них відповідний сертифікат якості. Гірлянду, коли ви купили, я раджу прийти додому і розправити її, і виправити її на чи працює вона, чи не працює, щоб не було ніякого замкнення, щоб не було мерехтіння. Гірлянда має бути тільки штепсельного з'єднання. Діти, щоб користувалися гірляндами, вмикали і вимикали ялинку тільки під оглядом дорослих. Будь-які іграшки, які з гарючого матеріалу, свічки, такі там сніжинки, таким забороняється прикрашати ялинку. Знов-таки з метою запобігання виникнення неприємної ситуації. Ялинки, які будуть влаштовуватися не тільки там вдома, а будуть влаштовуватися в дитячих садках, торгових центрах і будь-яких там інших об'єктах з масовим перебуванням людей, я раджу звернутися керівникам таких підприємств до найближчого підрозділу Державної служби з надзвичайної ситуації, за рекомендацією інспектора він вийде на об'єкт і порадить, де краще цю ялинку встановити, які міри безпеки саме на цьому об'єкті їм необхідно дотримуватися для того, щоб знов-таки не виникло будь-якої неприємної ситуації в незвичайної ситуації. Якщо так вже сталося, що лихо добралося і ялинка зайнялася, найперше, що ви завжди повинні пам'ятати при будь-якій надзвичайній ситуації, це телефонувати 101 до служби порятунку. Якщо вашому життю нічого не загрожує і ялинку ви можете самостійно бачити, що вона ще не дуже розгорілася і загасити, то перше, що треба зробити, це повалити її на підлогу, щоб полум'я не перекинулося на шпалери. Якщо ялинка штучна, то заливати водою заборонено. Це буде ще тільки гірше. Також валимо, накриваємо простирадлом і засипаємо піском. В будь-якому приміщенні це стосується і квартири, і об'єкти з масовим перебуванням людей, де влаштована ялинка, має бути встановлений такий протипожежний куточок, в якому має бути пісок, вода, вогнегасник і простирадло. Відносно ялинки коротко все, будемо переходити до іншого атрибуту новорічних та різдвяних свят – це піротехнічні засоби. На що я хочу звернути увагу при купівлі? Це два документи. На кожний такий виріб є відповідний сертифікат. Але знов, щоб не попасти на шахраїв, він складається там з 2-3 аркушів. І на другому аркуші є артикул, тобто додаток, на який товар розпостаняється даний сертифікат. Тобто на кожному такому товарі ви можете знайти зверху тут артикул, знаходити його сертифікат, і якщо все відповідає, то це якісний товар, який можна купувати. Також на кожному товарі має бути національний знак відповідності. Ось такий національний знак відповідності має бути на кожному піротехнічному виробі. Це означає, що він пройшов сертифікацію і його можна використовувати. Також при купівлі всіх заходів звертайте увагу на те, щоб вони були цілі, щоб вони були не пошкоджені, була відповідна інструкція. Користуватися ним насправді просто, використовуємо цю інструкцію, тут є вікові обмеження, на якій відстані його можна влаштовувати, на якій відстані його не можна влаштовувати, тобто додаткові є рекомендації. На що б хотілося звернути увагу, коли ви вже купили і транспортували додому, то вдома його забороняється зберігати біля будь-яких обігрівальних приладів, в легкому доступі до дітей.
І коли транспортували, і перед тим, як вже починаєте запускати, знову тут треба оглянути, щоб не було ніякого ушкодження. Ушкоджені будь-які піротехнічні засоби забороняється використовувати. Всі піротехнічні засоби заборонено використовувати в приміщенні, і на вулиці також треба дотримуватись певних дистанцій. Саме безпечніше – це 100 метрів від будь-якої будівлі, щоб при запуску вашої салютної установки не було трагедії для інших будівель. Після того, як ви вийшли вже на вулицю, вибрали собі безпечну місцень, піротехнічну установку треба встановити на рівну підлогу і бажано її закріпити камінням, щоб вона нікуди не посунулася і не впала. Підпалювати піротехнічну установку ні в коєму разі ми не нахиляємося, так як ви вже чули, я вам казав, що в минулому році був прикрий випадок, коли людина нахилилася. На витягнутій руці підпалюємо піротехнічну установку і відходимо на безпечну відстань. Безпечна відстань у нас це в залежності від установки 30-50 метрів. Після того, як піротехнічна установка відпрацювала свій ресурс, одразу знов-таки до неї не підходимо, чекаємо 2-3 хвилини. Чим більше установка, тим краще більше почекати. Тобто я рекомендую чекати взагалі до 10 хвилин. Після цього підходимо і вже утилізуємо цю піротехнічну установку звичайним способом, заливаємо водою. Дай Бог, що на Новий рік буде сніг, засипаємо її снігом, і через 2 години можемо вже її викидати зі звичайним сміттям. Якщо так трапилося, що піротехнічна установка зі всіми сертифікатами, але вона не відпрацювала, в жодному разі заборонено підбігати до неї і дивитися, що з нею сталося, підпалювати її другий раз, проводити будь-які з ними маніпуляціями. Краще зачекати 10-15 хвилин і потім її вже перейти і утилізувати. Також хотів би ще звернути вашу увагу на петарди різноманітні, які є. Знов-таки їх купувати в спеціальних місцях. І я вас дуже прошу, щоб ви провели відповідну роботу, інструктажі, не знаю, навчання зі своїми дітьми, щоб вони не купували їх, по-перше, на стихійних ринках, а якщо і вже ви їм самі купили, то слідкували за тим, як вони їм користуються. Тому що, на превеликий жаль, дуже багато випадків, коли діти травмуються саме такими от маленькими петардами і отримують там різноманітні опіки і інші травми. Також це стосується і бенгальських вогнів, це стосується хлопівок. У звичайної хлопівки, коли вона вистрілює, полум'я вилітає на 20-30 см. Тому і біля ялинки її заборонено користуватися і направляти в бік людей. Тому дивіться, як ваші діти користуються навіть такими елементарними розвагами. У бенгальського вогня хочу вам наголосити, що на перший погляд це такий ж гарний і безпечний піротехнічний засіб, але температура цих вогників досягає 1100 градусів. І навіть коли ця маленька жаринка відлітає на півметри, то вона, температура зменшується лише на 60 градусів. Тобто це дуже велика температура, яка, від якої достатньо, щоб вона кудись попала і трапилася надзвичайна ситуація там, чи будь-яка пожежа. Що стосується піротехніки, в мене також коротко все, тому я ще раз хочу наголосити, що правила, які я розповів, вони елементарні, і дуже раджу вам їх дотримуватися, і щоб свята пройшли безпечно. Також, користуючись нагодою, хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, і щоб свята пройшли безпечно, щастя, миру, добра.